Картину з іржі створила тернополянка Людмила Круп'як. Витвір спершу виліплювала із шпаклівки, а потім наносила іржу. Намагаюся експериментувати саме з барельєфами. І покрила ржою, декор ржі і квіти. На мою думку, це досить цікавий варіант саме в лофтові інтер'єри. Такий гранж. Такий от. І поєднання з квітами, тому що вони такі холодні, самі по собі холодні інтер'єри, а квіти можуть додати такого затишку. Людмила Круп'як має освіту дизайнера інтер'єру. З часом вивчила техніку барельєфу. Займаюся барельєфом вже понад 10 років. Створюю картини. Це така найцікавіша, це була Венеція. Це була складна робота, це і напівкругла стіна, і стіна велика, там понад 10 метрів квадратних, це понад 15. У помешканні Людмили тільки ліплені картини. У цій же техніці майстриня робить великі настінні годинники.